Продовж дня російські терористичні угрупування продовжують обстрілювати позиції села ТО. Зафіксовано 24 обстріли. Близько сьомої ранки бойовики з танку вели вогонь по позиціям в районі Авдіївки. А по укріпленні поблизу Зайцево та сам населений пункт російські найміти обстрілювали забороненими мінськими угодами зброї, а саме мінометів калібру 120 та 82 мм. Там же бойовики використали гранатомети різних систем та кулемети великого калібру. З БМП, автоматичних гранатометів та кулеметів російські терористи обстріляли укріплення поблизу Луганського, а по захисниках Троїцького вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та ПТРК. Снайперський обстріл зафіксовано в районі Авдіївки, Невельського та Красногорівки. На маріупольському напрямку бойовики з мінометів калібру 120 мм, ПТРК та стрілецької зброї вели обстріли сил АТО поблизу Широкіного. На Луганському напрямку, поблизу Попасної, російські бойовики обстріляли наші позиції з ПТРК.